як Росія використовує Азовське море у військових цілях. Під прикриттям завезення будівельних матеріалів вони також завозять зброю. Наскільки завантаженими російською зброєю є порти Бердянська і Маріуполя? Серйозний виклик для наших сил оборони. Чому ситуація у Чорному і Азовському морях на сьогодні суттєво відрізняється? Наші морські дрони можуть оперувати по всій території акваторії Чорномор'я, починаючи на північ від Босфору. І як зробити акваторію Азова небезпечною для російської армії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові можуть повністю перекрити судноплавство між Чорним та Азовським морями. Про це пише маріупольське видання 0629. Журналісти повідомили, що у соціальних мережах з'явилися фото з окупованого Криму, де видно, як окупанти виставляють баржі, намагаючись перекрити підходи морем до Керченського мосту. На світлинах видно, що бонові загородження розташовані майже через усю протоку. З іншого боку, баржі, які також перекривають прохід судна. Ймовірно, що у такий спосіб російська армія намагається запобігти ударам українських морських дронів. Це може бути тимчасовий захід, але водночас він може призвести до того, що судноплавство між Чорним та Азовським морями призупиниться. Втім, в Азовському морі, попри закриття Керченської протоки, перебувають іноземні цивільні судна. Випадкове їхнє пошкодження може спричинити міжнародні проблеми. Про це днями повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, в Азовському морі не так багато шляхів, якими можна пересуватися. Зараз російські військові кораблі пересуваються у купі з цивільними суднами. Речник нагадав, що Керченська протока Україною офіційно закрита, тож перебування там цивільних суден викликає запитання. У коментарі новинам Приазов'я Дмитро Плетенчук розповів, особливістю Азовського моря є те, що воно неглибоке. Відповідно, шляхів для пересування у ньому небагато. Втім, російські військові тримають там ударне угруповання. Досить велике, як для Азово-Чорноморського регіону, каже речник. Туди вони перекинули три малих ракетних кораблі типу «Буян-М». Кожен може мати до 8 ракет на борту, але нема впевненості, що вони їх мають, тому що вийшли вони з Новоросійську. І підтвердженої інформації з цього приводу нема. І три великі десантні кораблі різних проєктів. Іноді до цієї групи доєднуються протимінні кораблі або тральники. І от таким угрупуванням вони перебувають в морі. Ймовірніше за все, перебувають вони там з метою проведення навчань. Тобто навчань особового складу. Як корабельно-катерного, враховуючи наявні одиниці, так і, можливо, морської піхоти. Потенціал досі досить чуттєвий, тому що 8 носіїв крилатих ракет – це все ж таки 8 носіїв крилатих ракет. Звісно, там є інші одиниці, різноманітні, різні класи. І кількість їх – це теж кілька десятків. Незважаючи на те, що угруповання в Азовському морі досить потужне, окупанти наразі не можуть його використовувати наповно, зазначив Дмитро Плетенчук. Основною частиною, основним активом цього потенціалу залишаються носії крилатих ракет. Це умовно ті кораблі, які можуть брати участь в нанесенні вогневого ураження по нашій території, станом на зараз. Тому що радіус дії, в принципі, у них достатньо великий. Практично ми бачимо, що основна логістика залишилася в Криму, з якого сьогодні ще один корабель вийшов в напрямку інших пунктів базування. Відповідно, в Новоросійську вони з великою долею вірогідності навчилися заряджати калібри на підводні човни. Щодо надводних кораблів інформації поки що немає. Хоча насправді вони, в принципі, мають і цю проблему вирішити. Це не є якимось надзвичайно складним завданням. Але по факту так само підтверджена інформація, що вони поза межами Севастополя можуть завантажити кораблі, поки що немає. Російські військові в Азовському морі відчувають себе безпечніше, ніж у Чорному. Втім, ця безпека є для них примарною, додав речник. Азовське море ще в нашому регіоні особливо тим, що фактично це для росіян зараз єдині двері на вихід відкриті. Насправді, якби вони оцінювали ситуацію тверезо, то вони б скористалися цією нагодою, поки вони ще мають таку можливість.
і пішли б на навчання кудись, наприклад, в Каспійське море, і там би залишилися. Але, звісно, це не їхній вибір. Зараз їхній вибір прикриватися цивільними суднами в Азові. Звісно, що ускладнюється застосування морських дронів. Ну це для кого не секрет, тому що треба пройти Керченську протоку. Вона відповідно там максимально перекривається ними зараз. Ви бачите, вони відгородження, баржі, які вони де тягнуть, монтують. Тобто вони намагаються звузити максимально цей прохід для того, щоб його було легше контролювати. Але, тим не менш, згодом, я думаю, ми побачимо, наскільки ця акваторія для них є безпечною. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що російські військові використовують порт у цьому місті з обережністю. Але все одно вони намагаються доставляти через Азовське море зброю, хоч і невеликими партіями. Тим більшого це нібито заходять дрібновантажні кораблі, які завозять будівельні матеріали. Але ми всі зрозуміємо, що, скажімо так, навіть тими дрібними партіями, якими вони завозять, що частина там це зброя, ну, тому що це окупанти, це росіяни, по-іншому вони не можуть. І відповідно під прикриттям завезення там будівельних матеріалів для будівництва чергових сараїв, вони також завозять зброю. І, відповідно, в них є можливість зберігання цієї зброї, тому що дуже велика площа Маріупольського порту, і там є можливість, власне кажучи, для зберігання. Але я думаю, що після декількох влучних бомб вони все ж таки розконцентровують це невеличкими партіями для того, щоб уникнути ризиків з боку української бавовни. Проблемою для окупантів є те, що до Маріупольського порту не можуть заходити великі вантажні кораблі, каже Дмитро Забавін. Вони навіть виділили десь, якщо не помиляюсь, 5 мільярдів своїх отих рублів для того, щоб робити реконструкцію портів, але це все не йде там стратегією 2025-2026. Ну, тобто приблизно та сама історія, яка була із портами, коли вони з аеропортами, коли вони казали, що там вже в 23-му році вони аеропорти запустять, і потім постійно переносили дати реконструкції, і зараз вже там 26-27, та ж сама історія з портами, вони коли в 22-му році зайшли, Шилін там розповідав, що вони там вже через рік будуть з тими країнами, які, з якими в них ще залишились якісь стосунки там торгувати через порти, але, як ми бачимо, цього не сталося. До повномасштабного вторгнення порт у Маріуполі був дуже потужним. Україна мала товарообіг з багатьма країнами світу. І судноплавство в Азовському морі дозволяло перевозити велику кількість вантажів, додав депутат. Зараз росіяни зробили так, що він використовується виключно як внутрішній порт в окупаційних цілях РФ. Поєднання товарообігу, просування по акваторії Азовського моря для того, щоб відвантажувати оцю так звані будівельні матеріали з зброєю, і вивезення, вони ж пусті не вертаються, вони вертаються завантажені українським зерном і завантажені металобрухтом з заводів. Тобто вони привозять будівельні матеріали зброєю, а в зворотньому шляху відправляються в країну-терорист з українським зерном, яке було вкрадено, і з українським металобрухтом. Це заводи, які окупанти розвивають, розпілюючи просто ці заводи. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам про Азов'я, що російські військові через Азовське море перевозять до порту Бердянська техніку і боєприпаси для поповнення своїх сил. На фоні того, що там зосереджується ця техніка, на фоні інших їхніх транспортних сполучень, тут мова йде про залізну все ж таки дорогу, да? Ну і звичайно, ми ж не забуваємо, що порт, звичайно, він сполучений і
і всі мешканці Бердянська, взагалі Запорізької області, вони яскраво пам'ятають цю особливість Бердянську, коли по набережні та ж колія йде, і це така візитівка була Бердянську, і є, і буде назавжди, що ця колія проходить. І, звичайно, на превеликий жаль, це виконується виключно в своїх цілях, як транспортну артерію, для того, щоб в перший момент забезпечувати це свої так звану армію, підкріпленням цих своїх ресурсів. Другий момент вивозити це все тільки що можна. Бердянський порт є законною ціллю для українських військових. Тому час від часу там стаються влучання, зазначив депутат. За його словами, російська окупаційна влада зараз активно закликає туристів приїжджати до Бердянська, аби створити у місті живий щит і прикриватися цивільним населенням. Вони розуміють, що у них там важливі цілі, їм виключно в військових цілях використовують вони, в тому числі ті бази відпочинку, взагалі там потужності, взагалі все, що можна, промислові об'єкти, їх на території того ж Бердянська, їх доволі таки багато, тому що все ж таки, ми розуміємо, працюючий порт завжди був, Бердянську, і інфраструктура, звичайно, і це теж підлаштовано і розташовано відповідним чином. Там зосереджені їхні і склади техніки, і їхні штаби, тому що вони розуміють, що для них це тил. Це тил саме оцієї ділянки фронту саме в Запорізькій області, тому що, звичайно, для наших захисників це найдальша точка, лінія, по якій досить складно і важко відпрацьовувати. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук зазначив, що за умов, які склалися, російській армії зручно налагодити свою логістику через Азовське море. В умовах, коли обмежений рух по, так скажемо, по маршруту Тамань-Крим, наносяться удари і по Кримському мосту регулярні, і по Кримській паромній переправі, підвержені ударам морських дронів десантні кораблі, які рухаються з Новоросійська, там Феодосію чи Севастополь. Росіянам зручно логістику улаштувати через Азовське море. Я думаю, що вони, навіть не думаю, там є такі певні ознаки про те, що вони хотіли б зробити такий оці десантними кораблями міст навіть не через не з Новоросійська, а Анапи, щоб не виходити з Азову, а десь через Тамань чи через Єйськ, завантажуючись там, наприклад, в порт Кавказі і прямуючи напряму до Маріуполя чи Бердянська. Це серйозний виклик для наших сил оборони. Вразити російські кораблі в Азовському морі наразі складно. Сили оборони України мають обмежену кількість засобів для боротьби з такими цілями, каже експерт. А Азовське море, воно закрите для наших морських засобів ураження. Проникнути туди – це прорватися через Керченську протоку. Це надскладна задача. Якби вона була такою легкою, повірте мені, цього Кримського мосту б уже не було. Тому в Азові противник допоки почуває себе, якщо не як господар, то доволі впевнено. Тим не менше, подібні варіанти є. Я нагадаю, що в самому початку, перше, певне, велике судно, великий бойовий корабель, який був знищений силами оборони України в цій широкомасштабній війні, був ще не крейсер «Москва». А до нього в порту Бердянська був потоплений великий десантний корабель «Саратов», майже батальйон морської піхоти був у нього на борту. Прямо в порту був він грохнутий. Я думаю, що і ті ж атакмси можна використовувати точно так же. І іншими засобами ураження, в принципі, ті ж «Шторм Шедов», «Скальпи», вони якраз, як протикорабельні ракети, вони доволі ефективні. Натомість ситуація у Чорному морі кардинально відрізняється від тієї, що склалася в Азовському, зазначив Павло Лакійчук. Там російські кораблі у небезпеці. І якщо в 22-му році це була російська перевага, росіянська, вони могли нападати на нас безкарно біля наших портів, біля наших маршрутів переходу
цивільних суден, транспортних коридорів, то тепер навпаки, тепер наші морські дрони можуть оперувати по всій території акваторії Чорномор'я, починаючи на північ від Босфору, де урожай, пригадайте, вже давненько було. Котов, Державін, когось там ще, які виходили, хотіли перешкодити нашому транспортному коридору, а ХУС, які отримали в бочину морськими дронами, і заканчуючи під Кримським узбережжям. Феодосія, Цезар Куніков теж в тому районі пішов на дно за ЮБК, і навіть до Новоросійська. Тобто весь цей театр, так скажемо, освоєний нашими дронами. І це небезпека для ворога. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоє злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини про Азов'я. На все добре. Ви слухали новини про Азов'я.